21 березня 2013 року російська державна компанія «Роснефть» під керівництвом колишнього віце-прем'єр-міністра в уряді Путіна Ігоря Сєчина закриває угоду століття. Британська компанія ТНК BP продає свої активи. Відтепер «Роснефть» – найбільша публічна нафтова компанія світу. Видобуток у 2013 році складає 206 мільйонів тонн нафти, переробка – 95 мільйонів тонн. Сукупний виторг досягає майже 5 трильйонів рублів. Я часто говорив, що Росія – бензоколонка, яка тільки прикидається країною. А потім я це висловлювання відредагував. Це бензоколонка, яка управляється мафією і прикидається країною. Цими словами американський сенатор Джон Маккейн у 2015 році підбив підсумок трансформації Росії за період правління Путіна. Для Кремля торгівля нафтою та газом – основне джерело прибутків, засіб міжнародного впливу та гарант збереження влади. І один з головних інструментів для цього – компанія «Роснефть». На момент приходу Путіна до влади державна компанія «Роснефть» – це те, що лишилося від здебільшого приватизованих активів нафтової промисловості після розпаду СРСР. Світова економіка оговтується від кризи 98-го року. Нафтові ціни йдуть угору. Вже у 2000-му «Роснефть» вперше показує прибуток. Кремль бере курс на консолідацію активів нафтової галузі в руках держави. У 2003 році «Роснефть» поглинає доведену до банкрутства компанію «Юкос». А після купівлі вже згаданої ТНК «БіПі» у 2013-му та компанії «Башнефть» роком пізніше, монополізація російського нафтового ринку державою практично завершується. Це, в принципі, була ключова мета угрупування Путіна. Основні потоки грошей від нафти поставити під свій контроль. І створенням «Роснефті» це вдалося. Росія нарощує експорт нафти і нафтопродуктів. І таким чином Кремль безпосередньо впливає на світовий ринок нафти. Росія – це дуже великий виробник. Це понад 10% світового видобутку. Вплив Росії, звісно, великий. Скажімо, якби Росія сьогодні пішла на серйозне скорочення видобутку нафти, то це позначилося б на ринку негативно. 28 листопада 2013 року у Вільнюсі мав відбутися саміт Східного партнерства, на якому Україна та Євросоюз збиралися підписати угоду про асоціацію. Це поглибило би і пришвидшило євроінтеграцію України. Переорієнтацію президента України Віктора Януковича та уряду Миколи Азарова на Захід зумовила жорстка політика Росії щодо України. Москва наполягає, щоб Україна приєдналась до політико-економічного проєкту Кремля «Митний союз». Разом з тим енергетичний тиск та обмеження доступу українських товарів на російський ринок змушують українську владу шукати альтернативи. Митний союз – це дуже штучне утворення. Це було таке бутафорське геополітичне утворення, аби економічно підтягнути колишні пострадянські країни під контроль Москви. Тому не дивно, що багато хто в Україні не хотів до цього штучного утворення вступати. Ось порівняйте, що таке російський ринок. Росія в найкращі роки становила 20 чимось відсотки світової економіки, і ринок Євросоюзу – 20 з гаком відсотків світової економіки. Куди вам вигідніше отримати доступ? Перед самітом Східного партнерства Путін відкрито погрожує Україні економічними санкціями. Росія буде змушена вжити загороджувальних заходів після підписання Україною угоди про вільну торгівлю з ЄС. Володимир Путін, президент РФ. Коли погрози не спрацьовують, Кремль змінює тактику. Упродовж місяця до вільнюського саміту Путін кілька разів зустрічається з Януковичем. Спочатку 27 жовтня в Сочі. Вот еще одна встреча недели. Суббота, Сочи. Президент России Владимир Путин принимает украинского коллега. Потім 9 листопада на військовому аеродромі під Москвою. Врешті президент України пристає на пропозицію Кремля. Росія відкриває для України кредитну лінію на 15 мільярдів доларів. А також використовує звичний інструмент впливу – знижку на газ, що має збільшити залежність України від російських енергоносіїв. Спроби вдягнути на себе цю мантію євразійського лідера, гадаю, і були рушійною силою амбіцій Путіна. Але для Путіна, для Кремля, для його режиму було також очевидно, що без України цей євразійський економічний союз ніколи не стане повноцінним. 21 листопада уряд Азарова призупиняє процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Ми не можемо жертвувати економічним суверенітетом.
И не можем допустить, чтобы подписанная у конкретно сегодняшних в крайне сприятливых умовах ассоциация виявилась провальною як для України, так і для Європейського Союзу. Того ж вечора на Майдан Незалежності в Києві виходять люди, обурені рішенням Кабміну. Протест отримує назву «Євромайдан». Асоціація України з ЄС була очікуваною подією. Вона мала пожвавити торгівлю, запустити процес уніфікації українського законодавства з європейським. А головне – зробити подорожі українців до Євросоюзу безвізовими. Асоціація багатьма людьми сприймалася буквально як двері у вільний світ. 28 листопада Україна на саміті не підписує жодного документа. А в ніч на 30-те міліцейський спецназ жорстоко розганяє студентів на Майдані. Проливається кров. Це шокує та обурює країну. Уже наступного дня на протести в Києві виходять за різними оцінками від 500 тисяч до мільйона людей. Починається революція гідності. Велика кількість людей, навіть яким була байдужа Євроасоціація, вийшла після того, як побили студентів, просто тому, що бити дітей – це погано. І уряд, який б'є дітей, це уряд, який не заслуговує права лишатись урядом. Та зовсім інакше це називають у Росії. Пропагандистська машина Кремля запускає інформаційну кампанію проти Майдану. Ну, звісно, вони демонізували, вони ж повідомляли, що на Майдан там вийшли одні нацисти, фашисти, значить, що Майдан це там закликають, значить, різати росіян, хоча такого не було, і більш того, на Майдані були плакати, я це пам'ятаю особисто, і це вони є на фотографіях, на відео тих часів, де прям було написано «Любім Росію, ненавидім Путіна». І, тобто це були антипутінські плакати, але не антиросійські. І був плакат також російською мовою «Пойміть, нас задолбало». Він був як зверненням до росіян, тобто щоб вони зрозуміли, для чого українці виходять на Майдан. Що це не через русофобію, а задовбав Янукович, задовбала корупція. Задовбали ці кримінально-олігархічні клани, які фактично захопили, узурпували владу. Я тоді була кореспондентом у Москві, і російські ЗМІ однозначно зображували Майдан як постановку американців, а сам український народ як ляльок чи маріонеток Заходу. Крім того, українців описували як тих, кого веде правий сектор, нібито правий фашистський рух. І ця риторика, я думаю, домінує досі. Вона мала довгострокову перспективу і була використана навіть для вторгнення в Україну. Поки люди в Україні виборюють право на своє майбутнє, Росія готується до грандіозної іміджової події. 7 лютого 2014 року в Сочі розпочинаються 22-гі зимові Олімпійські ігри. 22-ї зимні Олімпійські ігри в Сочі об'являю відкритими. Перші в сучасній Росії. Попередні проводили ще за часів СРСР. Кремль не шкодує грошей. Витрати складають гігантські 48 мільярдів доларів. Для порівняння, попередні зимові ігри 2010 року в Канаді коштували 7 мільярдів доларів, а ще раніше, 2006-го, в Італії – трохи більше 4. Я вважаю, що це була велика публічна акція для Росії. І можливість переконати світ у тому, що Росія здатна організувати таку велику подію. Для Путіна в той момент це мало велике значення. Його рейтинги популярності падали. Тому він зробив із цього велике шоу своїх можливостей. Можливостей Росії. І показав це світові. Для Кремля зимова Олімпіада в Сочі – це нагода продемонструвати світові, що за Путіна Росія перетворилася на сучасну та успішну державу. Однак помпезне відкриття Олімпіади не здатне приховати проблеми в підготовці та організації ігор, та й взагалі хвороби російського суспільства. Мільйони газетних статей, теле- і радіорепортажів, коментарів в інтернет-виданнях, що вийшли по всьому світі, на прикладі підготовки до Сочинської Олімпіади висвітлили проблеми сьогоднішньої Росії. Корупцію, самоуправство чиновників, свавілля в держструктурах.
Порушення прав людини, руйнування довкілля, цензуру у ЗМІ, гомофобні закони, порушення прав робітників-мігрантів, етнічні конфлікти на Північному Кавказі, недоліки інфраструктури та багато інших. При цьому аудиторія, що не цікавиться політикою, змогла побачити, який насправді стан справ у сучасній Росії. Інго Мантойфель. У 2014 році керівник відділу Східної Європи та головний редактор російської редакції Deutsche Welle. Та найбільший скандал сочинської олімпіади розгорівся після її завершення у 2016-му. Тоді стало відомо про системне вживання допінгу російськими спортсменами та спецоперацію ФСБ з підміни аналізів. Щоб приховати ці факти, ключовим інформатором став колишній директор Московського антидопінгового центру Григорій Родченков. Олімпіада сприймається в 20-му і 21-му столітті як майданчик для конкуренції різних сил. І тому нічого дивного немає в тому, що Росія діяла саме в такий спосіб. Я вбачаю в цьому абсолютно очевидну логіку, що вони просто хотіли набрати найбільше медального заліку, і на своїй території вони могли підробляти ці проби і відповідним чином діяти. Тобто вони просто в такий спосіб демонстрували власну велич. Власну велич через фальсифіковану сечу. Це, я думаю, квінтесенція російського впливу на оточуючий світ. В результаті у російської збірної відібрали кілька медалей Олімпійських ігор у Сочі. А деяких спортсменів відсторонили від міжнародних змагань довічно. Кінець зими 2014 року. Київ. Протистояння на Майдані Незалежності сягає апогею. Під час сутичок 18-20 лютого гинуть 73 мирні протестувальники. Президент України Віктор Янукович тікає з України до Росії. Тим часом 21 лютого на територію Автономної Республіки Крим таємно перекидають окремі спецпідрозділи російської армії. Прикриття для них – Олімпіади, яка саме триває в Сочі. Це було дуже відкрито, тому відповідно була легенда створена щодо ротації групування, яке забезпечувало Олімпійські ігри, і в тому числі параолімпійські ігри в Сочі, які продовжувались після Олімпійських ігор, і це була та легенда, яка була використана для доставки підрозділів сил спеціальних операцій, десантно-штурмові військ Російської Федерації, які дислокуються зовні Автономної Республіки Крим, безпосередньо в Севастополі в автономії. 24 лютого кораблі ВМФ Росії, які нібито здійснюють охорону морської акваторії в районі проведення Сочинської Олімпіади, приймають на борт у Новоросійську так званих «зелених чоловічків». Російських військовослужбовців без розпізнавальних знаків. Їх переправляють до Криму. Приводом для їхньої появи стала дезінформація, поширена російською пропагандою, що на півострів приїхали сотні озброєних націоналістів. Крим, который встречал бойцов «Беркута», вернувшихся из Киева аплодисментами, отказывается подчиняться самопровозглашенной власти, не пугает защитников крымской земли и то, что правый сектор грозит отправить на полуостров так называемый «поезд дружбы». Посланцами дружбы, понятно, станут вооруженные боевики и оголтелые националисты. Им потрібен був любий привід, щоб нас демонізувати, дегуманізувати і напасти. І просто так сталося, що з усього, що можна було продумати, з усієї нісенітниці, ця нісенітниця їм здалася кращою за інші варіанти. Я навіть боюсь уявити, які були інші. Важливо нагадати, що оці антиукраїнські настрої в Криму росіяни підтримували дуже довго. Російські війська беруть під контроль адміністративні будівлі Криму, блокують військові частини Збройних сил України, займають аеропорти Сімферополь і Бельбек та сухопутні в'їзди до Криму. Зокрема, 27 лютого захоплюють будівлі парламенту та уряду Автономної Республіки Крим у Сімферополі. Уже наступного дня Верховна Рада Криму під дулами автоматів 31-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил Росії голосує за проведення так званого референдуму про статус Криму та призначає представника партії «Русське єдинство» Сергія Аксьонова головою уряду Криму. Ніякої підтримки органів державної влади в Сімферополі, де я конкретно знаходився, не увидел. Не было ее. Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли. Чего уж там говорить-то. Да, я был одним из командиров этих ополченцев. Я это все видел изнутри, собственными глазами.
16 березня 2014 року Росія проводить на півострові так званий референдум про статус Криму. Значна частина кримчан проукраїнських поглядів його бойкотує. Дата проведення цього дійства тричі переносилась ближче до проведення, тобто скорочувався термін офіційний на агітацію. Плюс цей референдум не призначався Верховною Радою України, і тому він не може бути ніяк визнаний. Ну і головний фактор – це військова окупація Криму на той момент з зеленими чоловічками, так званими, тобто російськими військовослужбовцями, які на той момент там базувалися. Це достатньо для того, щоб зрозуміти, що те, що відбувалося в Криму, не має нічого спільного з демократією. В результаті Росія оголошує, що за приєднання до Росії проголосували понад 96% тих, хто взяв участь у референдумі. Проти – близько 2,5%. Ну, для того росіяни вводили війська на територію Криму, для того, щоб провести чесний референдум. Тому і зараз, коли ви чуєте про пропозицію провести якийсь референдум про долю Криму в 40-му, 50-му чи 2100-му році, ви маєте розуміти, що Росія до того звідти йти не збирається. І що чесний референдум можна провести лише тоді, коли там не буде російських окупантів. 21 березня 2014 року Володимир Путін підписує указ про приєднання українського Криму до Росії. Багатьом росіянам здавалося, що повернути Крим – це відновити колишній Радянський Союз. Це мало світове значення. Але з огляду на міжнародні масштаби, згодом стало зрозуміло, що він перетворив Крим, колишню радянську рив'єру, на військову базу. Це завжди було місцем базування Чорноморського флоту. Але з огляду на минуле, стало очевидним, що це була довгострокова, поетапна спроба перетворити Крим на військову базу, яка стала дуже важливою для вторгнення в Україну. У той час, як в Криму ще готуються до псевдореферендуму, загострюється ситуація у східних областях України. 1 березня 2014 року колона автобусів із російського Бєлгорода перетинає державний кордон України і прямує до Харкова. На той момент між країнами немає візового режиму. В автобусах молодики спортивної статури, які називають себе туристами. Зрештою, вони опиняються на Харківській площі Свободи. Саме там, з ініціативи мера міста Геннадія Кернеса, проводиться мітинг. На площі майорять десятки прапорів Росії. Кернес та низка українських політиків чіпляють собі на одяг георгіївські стрічки – символ так званої «руської весни». Після мітингу натовп із російськими прапорами штурмує Харківську облдержадміністрацію. Один із них вивішують над захопленою будівлею. Схожі сценарії реалізовують у Донецьку, Луганську, Одесі та деяких інших містах Сходу та Півдня України. На російському телебаченні це називають «руська весна» за аналогією до арабської весни на Близькому Сході та в Північній Африці. Ідеологами та організаторами «руської весни» називають тодішніх радників президента Росії Сергія Глазьєва та Владислава Суркова. Це було 2014 року, коли про це згадував Путін, а також російська пропаганда. Чи не було зрозуміло, наскільки серйозно Путін ставився до такого концепту? Бо це означало не лише анексію Криму і втручання в Донбас, але й в Одесу, Харків, Миколаїв. Усі ці міста та регіони є частиною Новоросії, тобто Нової Росії. І у 2014-му видавалося, ніби це лише ідея таких людей, як Сергій Глазьєв або Владислав Сурков, Олександр Дугін тощо. Але події після 2022 року показують, що це була ідея значно глибша за кількох екстремістських ідеологів Путіна. Здається, що це була ідея самого Путіна. І це фактично визначало поведінку Путіна. Росія намагалася в 2014 році не тільки говорити про Новоросію, як концепт, що, мовляв, там за Катерини ІІ почали
опановувати ці території, але при цьому вони повністю відкидають українську історію цих земель. Ні, питання в іншому. Питання в тому, що завдяки цій концепції Росія намагалася просунути ідею так званих народних республік. Кремль вдало маніпулює емоціями проросійського населення, яке перебуває під впливом кремлівської пропаганди. На той момент федеральні телеканали Росії безперешкодно мовлять по всій Україні. Крім того, соратники президента-втікача Януковича прагнуть реваншу, і Росія цим користується. І не дарма ми називаємо події в Україні, оці на сході в 2014 році, і те, що починалося раніше, гібридною війною. Бо це дійсно гібридна війна, тому що вона була б неможлива без цих двох складових. Без проросійських еліт, без цих проросійських політиків і без російського впливу. Самі по собі без Росії ці клани, місцеві регіонали, вони б не наважилися на якесь збройне протистояння з Києвом, безумовно. А Росія без них також навряд чи наважилася б на таку гібридну агресію, тому що, ну, скажімо так, напряму агресію, таку відверту, Росія не наважувалася дуже довго. Та попри напружену ситуацію, українській владі поступово вдається повернути контроль над обласними центрами. Ми працюємо і живемо по законам України. Тоді Кремль міняє підхід. 12 квітня 2014 року російський диверсійний загін на чолі з колишнім полковником ФСБ Ігорем Гіркіним проникає в місто Слов'янськ Донецької області. Він захоплює відділки міліції та СБУ, бере під контроль усі в'їзди до міста. Те саме відбувається в Краматорську та дрібніших населених пунктах індустріального українського Донбасу. Тактика полягала в наступному. Спочатку Донеччина і Луганщина була інфільтрована російською агентурою, яка за завданням Росії, Кремля, завданням ФСБ і ГРУ, ГШ російських спецслужб, мала завдання фактично проникнути під виглядом цивільного населення, розчинити, що називається, у натовпі, відповідно сформувалися куратори, командири зі складу ГРУшників, тобто спецпідрозділу російської розвідки, і так само ФСБ, які відповідали за керівництво цієї операції. Кремль грає на сподіваннях місцевого населення, обіцяючи зарплати і пенсії на рівні російських. Чимало людей спокушається на примарну можливість швидкого збагачення і приєднується до російських диверсантів. Вони мали на місцевості підготувати підґрунтя для перетину кордону, безпосередньо російськими військовими, під виглядом вони перетинали там незаконних військових формувань. Вони так само мали на місцевості встановити, хто схильний до співпраці безпосередньо із Росією і хто готовий працювати на Росію. Когось залякати, когось купити, різні міркування. Увечері 12 квітня Рада національної безпеки та оборони України ухвалює рішення про початок антитерористичної операції. Режим був дійсно гібридної атаки спочатку, тому що мова йшла про незаконні військові формування, потім уже було встановлено, що це російські війська. Відповідно, керівництво операції було передано Службі безпеки, яка діяла якраз в режимі антитерористичної операції. Як і в Криму, російські військові діють на Донбасі без розпізнавальних знаків. Це дозволяє Путіну заперечувати участь регулярних військ у захопленні східних українських міст. Посмотрите на постсовєтське пространство. Полно форми, которая похожа на форму. Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму. Это были российские солдаты или нет? Это были местные силы самообороны. Велика кількість людей привозилася з Росії, тобто частина, яка взяла в руки зброю і яка ініціювала, тобто яка була іскрою, об яке все загорілося, це в першу чергу були люди, які до цього готувались, до цього. Хтось із них був на території України, хтось був на території Росії. Але це ціла злочинна мережа, яка готувалася до цього дня і була ініційована, і зробила це. Без управління зі сторони Росії, без постачання зброї зі сторони Росії, без постачання людей зі сторони Росії і без ідеологічної підтримки Росії цього все не було би можливо. На Донбасі вдаються до ще одного гібридного прийому. Щойно російські бойовики разом із місцевими сепаратистами захоплюють якусь українську військову техніку, Росія швидко переправляє через кордон десятки чи сотні одиниць подібної зброї. Тому вони отримували це забезпечення потім з Росії. І спочатку пішла сухопутна техніка, тобто це були бронемашини, це були БТРи, це були БМП, потім
активно просили сепаратисти про те, щоб їм Росія надала буки і надала засоби ППО. Росія передала спочатку ігли ЗРК ближнього радіусу дії, яким був збитий, наприклад, Іл-76 з українськими десантниками в Луганському аеропорту, а потім уже й надала БУК, зокрема, з якого були збиті Боїнг MH17. Та російським диверсантам однаково не вдається створити з місцевих сепаратистів достатню бойову силу, аби протистояти українським захисникам. На початок літа 2014 року Україна накопичує ресурси і завдає значних втрат гібридним окупаційним військам. До кінця серпня проводить більше 40 успішних операцій. Звільняє 2/3 окупованих територій, а це понад 100 населених пунктів Донецької та Луганської областей. Україна за крок до завершення збройного конфлікту на сході України. Успішне просування українських сил знов змушує Кремль кардинально міняти підхід. Росія зі своєї території обстрілює артилерією сили АТО. У ніч на 25 серпня 2014 року численні механізовані підрозділи Збройних сил РФ без розпізнавальних знаків перетинають державний кордон України і рухаються в бік Іловайська, Луганська та Маріуполя. Росія починає пряму військову інтервенцію. Але Кремль продовжує заперечувати своє вторгнення в Україну. Генштаб Збройних сил Російської Федерації на всі факти присутності своїх регулярних підрозділів на території України відказує, що ці військові або давно звільнені в запас, або на момент полону перебували у відпустці. Ми повідомляли про багатьох, дуже багатьох солдатів, які були змушені йти у відпустку. Вони писали заяви на відпустку, як, наприклад, у Пскові. На базі у Пскові їх відправляли на так звані спеціальні місії. І ми повідомляли про це. Ми робили інтерв'ю з матерями, з дружинами, які розповідали, що їхні чоловіки та сини мусили взяти відпустки, аби поїхати на ці спеціальні місії. І деякі з них так і не повернулися. Дехто з них їхав на Донбас і гинув. Одночасно з просуванням російських військ вглиб України Росія посилює пропагандистську атаку. Україна – тема номер один в усіх російських державних медіа. У Росії постійно говорили про Україну. Це просто було дивно. Ти вмикаєш телевізор, аби дізнатися, що діється в Україні. Хоча насправді хочеш дізнатися, що відбувається у твоїй країні. Але про це тобі ніхто не розповідає. Зате тобі все розкажуть про Україну. В Україні не було стільки інформації про Україну, скільки пропаганди про Україну в російському телевізорі. І, звісно, якось це позначилося. Люди зомбувалися. І головне, це було не лише на телебаченні. Вони поступово все заполонили. І інтернет, і телеграм-канали, боти, які на фабриці тролів. Тобто всі писали скрізь коментарі. Це врешті-решт мало доволі сильний вплив. На федеральних телеканалах з'являються сюжети про нібито злочини українських нацистів. Штучно створюється враження, що українці прагнуть знищити все російське. Гадаю, багато журналістів, переважно тих, хто працює в державних ЗМІ, вважали себе воїнами, солдатами у цій війні. Коли вони повідомляли про те, що перебувають на Донбасі чи у Криму, часто вони описували ці події як щось славетне, наче Росія веде славетну війну. Це все було про руський мір. Кожна наступна історія, яку транслює пропаганда, має ще сильніше лякати і шокувати аудиторію. Наприклад, про розіп'ятого у Слов'янську трирічного хлопчика. І це називається показательний каз. Взяли дитину, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках футболки, як Ісуса, на доску об'явлення, прибили. Один прибивав, двоє держали. Головне, що просувала російська пропаганда, це, безумовно, захист прав російськомовних, що ніби, значить, до влади в Україні прийшли нацисти, які знищують, будуть знищувати, значить, жорстоко знищувати все російське, там знищувати, будувати будуть концтабори
фільтраційні табори для російськомовного населення, будуть, значить, проводити там якісь експерименти над людьми, там медичні, що тільки написали. І, тобто, залякувало людей, да, що от абсолютне зло десь, значить, в Києві, і треба йому протистояти, вставай, Донбас, значить, борись, іначе тебе там унічтожать, значить, виріжуть всіх, і, ну, в такому дусі. Пропагандистські матеріали мали викликати ненависть до українців і таким чином виправдати російську інтервенцію в Україну. А жителів Донбасу змусити відчувати ворожнечу до співвітчизників і страх перед ними. Це було таке більше от нагнітання паніки, істерики і максимальна демонізація мешканців інших регіонів України. Тобто протиставлення Донбасу іншим областям і, от, скажімо так, підбурення людей до збройного опору, до участі у збройних сутичках, до участі у акціях насильства. Ну, тобто це була абсолютно божевільна маячня, просто неможливо це було без сміху дивитися, але і це працювало для когось, і хтось в це вірив. А за іронією долі, справжні концтабори, фільтраційні табори на Донбасі з'явилися у 2022 році, коли Росія захопила, наприклад, той же Маріуполь. І мешканців Маріуполя вони пропускали через ті фільтраційні табори, тобто люди проходили фільтрацію, як в нацистській Німеччині, але це робили не українські націоналісти з ними, а росіяни, російські окупанти. Російська пропаганда досягає своєї мети. Її риторика робить агресію проти українців прийнятною в очах росіян. В атмосфері ненависті до всього українського стається трагедія, яка виносить війну далеко за межі України. 17 липня 2014 року над Донецькою областю України збивають пасажирський літак Boeing 777, що виконує рейс MH17 з Амстердама до Куала-Лумпура. Усі 298 пасажирів гинуть. Одразу на російських федеральних каналах повідомляють, що так звані ополченці збили транспортний літак Збройних сил України. Ополченці сообщають, що їм вдалося збити ще один транспортний самоліт українських воєнних сил, це произошло над містом Торецьк. Але поява перших фото і відео з місця катастрофи, на яких сотні тіл цивільних, а на уламках логотипи малазійської авіакомпанії, змушує їх змінити риторику. Тепер, за їхніми словами, це Україна збила пасажирський літак. Ополченцы утверждают, что Боинг сбили украинские силы противовоздушной обороны. По некоторым данным, на большой высоте за лайнером шел самолет СУ ВВС Украины. Наступні тижні ЗМІ, представники уряду та Міністерства оборони Росії висуватимуть безліч хибних версій, які часом суперечать одна одній. Від фейкових свідків та супутникових знімків до офіційних звинувачень українських льотчиків чи ППО. На перший погляд може видатися, що велика кількість версій – це збій, неузгодження між владою та пропагандою. Але це не так. Потрібно було пояснити людям, що ми до цього абсолютно не причетні. А це все або каверзи Заходу, або самих українців. Саме тому інформація почала активно поширюватися, аби замаскувати, як завжди, у купі найрізноманітніших безглуздих версій, крихти істини, які виникли одразу ж 17 липня. Це зроблено для пропагандистського забезпечення для обивателя. Сергій Соколов, заступник головного редактора «Нової газети». Це саме те, чого прагне російська пропаганда. Вони просто випускають кілька версій події. І врешті-решт ніхто вже не знає правди. Тож, для мене це один із прикладів державної пропаганди, яка спрацювала дуже добре, бо вона ще й вдало розрахована за часом. День за днем озвучувалися версії. Можливо, це було так, а може і інакше. Глядач, не маючи змоги розібратись у потоці суперечливої інформації, просто втрачає інтерес до події. Або обирає найпростіше пояснення. І в цьому випадку байдуже яке. Адже всі версії об'єднує одне – в усьому винна Україна. Це класика подібного чорного спін-докторингу, якщо можна так сказати. Коли вони запустили з одного боку диспетчера Карлоса, так званого, аккаунт в Твіттері, який розповідав про те, що він знає про український літак, який збив Боїнг. Вони намагалися поставити під сумнів
сам факт того, що взагалі на борту літака були живі люди. Вони розповідали конспірологічні версії різноманітні. Відповідно, російські офіційні особи від часу підкреслювали про те, що це зробили українці. Кремль регулярно вдається до такого прийому. Щоразу, коли Росія опиняється в центрі гучного скандалу, пропаганда продукує десятки версій, аби заплутати аудиторію та переконати її, що, мовляв, не все так однозначно. А правди ми ніколи не дізнаємося. Так було, коли Росію звинуватили у втручанні в президентські вибори США у 2016 році. Або після спроби отруєння Скрипалів у 2018-му та Навального у 2020-му. Знищення MH17 – це стала подія, яка влітку 2014 року суттєво змінила ставлення Заходу до гібридних дій Росії в Україні. Чому? Тому що загибель майже 300 мирних людей, які загинули в літаку, збитому на висоті 10 кілометрів, це був потужний сигнал для істеблішменту Заходу, що Росія активно втручається, що тут воюють не просто шахтарі і трактористи, які бігають з автоматами і воюють проти української армії. Початок 2015 року керівництво Росії зустрічає в піднесеному настрої. Світова реакція на окупацію українського Криму та агресію на сході України невиразна. Квазіутворення ДНР та ЛНР чудово імітують самостійність. Попри те, що наприкінці літа 2014-го російські регулярні війська, вдаючи ополченців, здійснили пряму інтервенцію на Донбасі, неймовірними зусиллями Збройні сили України та добровольчі формування стабілізували фронт. Але постійні сутички виснажили українських оборонців. Аби припинити кровопролиття, президент України Петро Порошенко змушений йти на поступки президентові Росії. 5 вересня 2014 року у столиці Білорусі Мінську за посередництва Кетрін Ештон, Верховного представника Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки та президента Білорусі Олександра Лукашенка підписують так звану угоду «Мінськ-1». Вона передбачає припинення бойових дій та амністію для учасників незаконних збройних формувань та впровадження політичних змін в Україні. Ще однією перемогою для Путіна було те, що в документі Росію не називають учасницею конфлікту. На цьому Москва наполягала і під час усіх наступних переговорів. Були наївні сподівання, що можна спробувати домовитися і уникнути більш глобального протистояння. Тобто, насправді, це тільки путінський режим. Він вважає, що війною можна все вирішити і що воювати потрібно за будь-яких умов. Нормальні країни, де є демократично обрані президенти, уряди, парламенти, вони все ж таки уникають цього. І я думаю, що це була спроба уникнути розповзання тоді вже Великої війни територією України. Тобто це була дійсно така спроба. Вона виявилася невдалою, що вкотре продемонструвало, що, на жаль, з Путіним, з Росією домовитись неможливо. У лютому 2015-го нова хвиля запеклих боїв сягає апогею. Україна, яка самотужки бореться з російською агресією, потребує перепочинку. 11 лютого в Мінську зустрічаються канцлерка Німеччини Ангела Меркель та президенти Франції Франсуа Оланд, України Петро Порошенко та Росії Володимир Путін. Це вже третя така зустріч. Але цього разу вона триває цілих 17 годин. Довше, ніж будь-яка інша серед очільників держав в історії сучасної політики. Франсуа Оланд в своїй книзі «Уроки влади» припускає, що затяжні, безплідні переговори і були метою російського президента. Я швидко зрозумів, що Путін хотів виграти час і відкласти припинення вогню на максимально можливий термін, щоб дозволити сепаратистам оточити українську армію та завоювати додаткові позиції. Франсуа Оланд, президент Франції. У цей час російські війська та їхні проксі-сили штурмують містечко Дебальцеве, важливий транспортний вузол між Донецьком та Луганськом. Путін намагається переконати, що українські війська оточені, і вимагає від України капітулювати. Але Порошенко знає, замкнути котел росіянам не вдається, що позбавляє Путіна козирів у переговорах. Та все ж ситуація для України критична, тому Порошенко знову вимушено йде на поступки. Моя гіпотеза в тому, що він погодився тому, що боявся, що ми не зможемо у військовий спосіб витримати навалу. Да, яка піде після, якщо ми це там не зупинимо, не заморозимо цей конфлікт, а по там лінії, яка намалювалась на той момент. То якщо тебе ставлять в умову, де ти можеш бути знищений або позбавлений там частини
автономії, частини суверенітету, то, звичайно, бути живим, але з обмеженим суверенітетом, там може здатися кращим, ніж бути знищеним. За підсумками тривалих перемовин, лідери чотирьох країн підписують спільну декларацію, яка отримує назву «Мінськ-2». Окрім припинення вогню і відведення важкого озброєння, також обговорюються умови й засади проведення виборів в окремих районах Донецької та Луганської областей. Вони мали отримати зафіксований у Конституції України особливий статус. Так звані ЛНР та ДНР залишаються у складі України, але на правах широкої автономії. Тобто можуть створювати власні збройні формування та мати тісні зв'язки з Російською Федерацією без погодження з Києвом. На той момент Росія не планує анексувати Донецьку та Луганську області України. Мінськ-2 був потрібен саме для того, щоб включити, бодай формально, до складу України знову ці ДНР, ЛНР, але з правом вето на зовнішньополітичний розвиток України. Створити такий собі осередок постійної дестабілізації та важіль впливу на українську політику в майбутньому. Фактично Росія вимагає змінити конституційний та адміністративний устрій України, перетворивши її з унітарної держави на федерацію. Щоб розхитати і захватити повністю, і щоб мати інструменти впливу. Вони це прокачалися в Східній Німеччині. Коли Німеччину розділили, вони зрозуміли, що федералізацію можна маніпулювати і з'їсти чужу державність. Обкласти різними домовленостями. Потім це укріпилося. Дивіться, всі російські досвіди – це там, де вона брала участь, або страждала від цих досвідів, або нав'язувала ці досвіди разом з іншими державами комусь. Попри критику Мінських угод з боку українського суспільства, вони дають час Збройним силам України розпочати модернізацію війська. А на Заході сподіваються, що конфлікт вдалося заморозити. Я вважаю, що наша німецька влада і західні уряди точно не хотіли ескалації. Гадаю, вони були переконані, що це допоможе зменшити напруженість. Тому вони прийняли Мінськ-1 і 2. Думаю, це була найбільша криза з часів завершення Холодної війни. І вони докладали всіх зусиль, аби вгамувати ситуацію, уникнути ескалації. Бо вони не уявляли, до якої міри Росія сповнена рішучості втілити свої імперіалістичні ідеї. Як на мене, Захід і гадки не мав, яка справжня мета путінського режиму. Після захоплення Криму, початку війни на Донбасі та навіть знищення малайзійського Боїнга, Росія не відчула суттєвих для себе наслідків. Санкції, запроваджені проти Росії, були скоріше символічними або такими, що не створювали для Кремля значних ускладнень. А в Європі сподівались якнайшвидше заморозити війну в Україні за будь-яку ціну. На Заході дуже довгий час панувала, і, на жаль, досі панує думка, що Росія анексувала Крим у 2014 році, окупувала якісь території на сході України, але далі вона не піде, що є червона лінія, яку Росія не перетне, і можна, як і раніше, торгувати з Російською Федерацією. Звісно, ситуація змінилася. Зараз багато хто і на Заході, за його межами, зрозумів, що Росія, можливо, не той партнер, із яким варто мати справу. Росія багато в чому стала токсичною, але, звичайно ж, не для більшості країн так званого глобального півдня, з якими Росія продовжує і навіть розвиває торгівлю.